жизни. Товариш Толоков, у нас виникла проблема, ми можемо зайти на приміщення сесії. Товариш Толоков, товариш полковник, вам як вас звати? Скажіть, будь ласка, ви вітаєте. Можна уважання? Можна вас побачити ваше посольство? Представьте, стаття 5 закону України. Передивіть, будь ласка, служебне удостовірення. Стаття 5, покажіть служебне удостовірення, будь ласка. У мене це мені отримав. Подождіть, сотрудник міліції має удостовірення. Устраніть правонарушення. Ми можемо зайти до приміщення. К вам обратився гражданин України. Будь ласка, розблокуйте двері. Я зазвичай ситуацію, що тут за ситуація. Так отут, от ситуація. Її треба вирішувати. От журналісти не допускають. Нету удостоверения особо, прикинь.